74-річний Михайло Маслій мешкає у багатоповерхівці 34 роки. Пропідйомник каже. Я думаю, що не треба. Діло в тому, що ще в нас не перевелися такі, будемо грубо казати, хулігани. Вони потрошки розберуть, ну рік пороби, порозбирають там двіжки, заберуть кабельки. Михайло Маслій продовжує, за гроші, які витратила на підйомник, вважає, можна було привести до ладу прибудинкову територію. Оборудувати дітей, от садик, воно було, але поломано нічого, да багато що. Любов Нікіфорова приходить в багатоповерхівку до знайомих. Буває 2-3 рази на тиждень. Для чого збудували підйомник, знає. Більшість для інвалідів, бо вже нормальні люди так можуть по сходах ходити. Звісно, потрібне. Я би теж з удовольствием піднімалася по ньому. За словами головне правління громадської організації «Світ без бар'єрів» Віктора Кучера, чим більше подібних підйомників, тим краще. Що це означає? Допустимо, для людини на візку. Чи навіть взяти для людини, для дітей в дитячих колясках. Це означає, це все одно, що людина, яка проживає на другому поверсі і не має ні сходів, ні драбин для того, щоб попасти додому чи вийти з дому. Відсутність таких засобів, таких підйомників, це свого роду обмеження свободи пересування людини. З 2018 року державними стандартами України передбачено необхідність влаштовувати місця для маломобільних груп населення, розповідає заступниця директора департаменту інфраструктури міста Наталія Вітковська. Підйомник у нас з'явився в зв'язку з тим, що ми повинні були відремонтувати сходи біля житлового будинку. Старі сходи, термін експлуатації їх закінчився, необхідно було відбудувати нові сходи для підйому до багатоквартирного будинку, до під'їздів. Отже, є окремо сходи, а для маломобільних груп населення у нас був передбачений підйомник. Це гідравлічний вертикальний підйомник, вантажопідйомністю 250 кг. Загалом весь проект, весь капітальний ремонт з встановлення сходів і підйомника коштує 979 тисяч гривень. За словами Наталії Вітковської, підйомник піднімає на висоту 3,5 метри. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.